мимо река, эхо, чи ти почув, фор Маріуполь. Ти бачив, як заходить сонце, чи ти коли-небудь бачив, як сідає сонце? Чи ти чув, як літають бджоли? Чи ти коли-небудь чув, як літають бджоли? Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні. Бо якщо ти не чув і не бачив, тоді значить ні. Чи ти бачив, як пишуть книжку? Чи ти коли-небудь бачив, як пишуть книжку? Як співають пісні, чи ти коли-небудь чув, як співають пісні? Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні. Бо якщо ти не чув і не бачив, тоді значить ні. Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні. Бо якщо ти не чув і не бачив, тоді значить ні. Тоді значить ні. Бачив, як плачуть і сміються діти, як ростуть міста, як пахнуть квіти. Чи ти крилами дихав, як азовський вітер, як приходять в гості життю радіти? Чи ти відчув любити? А значить вічно жити. Чи ти бачив, як плачуть діти? Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні. Бо якщо ти дивився і не бачив, тоді значить ні. Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні. Бо якщо ти дивився і не бачив, тоді значить ні. Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив. Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні. Бо якщо ти слухав і не чув, тоді значить ні. Ти бачив, як плачуть і сміються діти, як ростуть міста, як пахнуть квіти, чи ти крилами дихав, як азовський вітер, як приходять гості, життю радіти, чи ти відчув любити, значить вічно жити.
Thank you.